Усім доброго дня, доброго здоров'я. Привіт з Кременчука. Сьогодні в нас 22 липня 2022 року. Ми вже почали нарізати черенок на окольоровку і відправляти людям. Можна сказати, відкрили сезон 2022 року на окольоровку. Дуже велике прохання, коли заказуєте черенки, будь ласка, пишіть на Viber, составляйте заказ, пишіть, що конкретно вас цікавить. Пишіть, куди треба відправляти, місто, область, контактний ваш номер телефону, номер складу, нової пошти. Відправляємо тільки новою поштою. По Укрпошті нема можливості їздити, дуже далеко, і там дуже великі черги, дуже незручно, тільки нова пошта. Відправляємо тільки по предоплаті, наложеним платежом, не відправляємо черенки, бо теж треба їздити два рази потім за грошима, ну, дуже незручно. Черенок ось такого качества. Персик буде десь від 5 до 7 мм. Товстого не буде в цьому році. Слива, груші, в принципі, черенок більш-менш непоганий. На яблунях теж є товстий, є середній, є малий черенок. Все залежить від того, яка нагрузка, яке дерево і від сортності. Черенок відправляємо довжиною від 40 до 60 см. Гарно упаковуємо, щоб вони доїжджали в будь-яку точку нашої країни. Номер телефону я свій скину. Прайс буде під відео, під моїм. Так що звертайтесь, будемо реалізовувати. Велике прохання не дзвонити по телефону, бо нема можливості балакати. Тільки по вайберу. Ну, це все, що я хотів сказати. Всім гарного дня, до побачення.